Сьогодні, в День космонавтики, відзначають і 65-ту річницю роботи КБ «Південне». Це унікальне підприємство, завдяки якому Україна тримається на рівних з усіма в світі, хто працює для освоєння космосу. Як відзначали ювілей і хто прибув підтримати і привітати – далі. Державне конструкторське бюро «Південне» – науковий центр з давніми традиціями та надсучасними космічними технологіями. Тисячі вчених, конструкторів і випробувачів розробили 4 покоління бойових ракетних і 20 типів космічних комплексів. А нині тут створюють 4 супутники. «Мікросат» – це по заказу правительства України. «CH-2-1» – це спутник дистанційного зондування Землі, робиться за средства КБ «Южного». І по ініціативним роботам «Южсат» і «Кубисат» – це спутники інноваційні. Для виготовлення ракетних двигунів на КБ «Південне» використовують 3D-принтери. Ми отримали 3D-модель, отримали порошок, тобто є порошок на складі, у нас металічна фракція металічного порошка, 10-45 мікрон приміняється в даній технології. І приступає до створення деталей. Досягненнями бюро пишається другий президент України Леонід Кучма. Він пропрацював тут понад 30 років. Це саме радісні роки в моєму житті. По-перше, я пройшов шлях від конструктора до першого заступника генерального конструктора до генерального директора. Те, що я був причетний до створення самих сучасних ракет стратегічного призначення, на базі яких були створені, кстати, ракетні війська стратегічного призначення Радянського Союзу. Це вони давали можливість радянському керівництву увесь голос розмовляти з усім світом. За словами Леоніда Кучми, завдяки КБ «Південне» Україна може конкурувати в космічній галузі з іншими високотехнологічними країнами. Та щоб залишатися на цій позиції, необхідна державна підтримка. Якщо ми будемо добивати все, що ми сьогодні маємо, сьогодні ми ще можемо творити, так сказати, високотехнологічні і спутники, і ракети. Ну, балістичні вже не можемо, а, як кажуть, маленькі, невеличкі, да, там, 3000 кілометрів можемо. Це місце, от я сьогодні переконався, на цій базі може створювати силіконову доліну українську. Але я кажу, при умові, якщо керівництво України повернеться до ракетної космічної галузі обличчям. Модернізація, впровадження нових технологій – усе робиться коштом бюро, розповідає генеральний директор Олександр Дехтяров. Прибыль у нас 19 мільйонів. Но государству мы заплатили 650 миллионов в виде налогов, при том, что финансирование от государственных заказчиков было в пределах 80 миллионов на всю космическую отрасль. Попри таку ситуацію, в бюро не опускають рук, а навпаки шукають нові ринки і ведуть переговори з міжнародними партнерами. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці тижня, телеканал «Інтер», Дніпро.